чашка праворуч, блюдце в лівій руці. А так, ложечку, ми не облизуємо. Молоді дівчата мріють про романтичне побачення, як в класичних романах Джейн Остін, англійське чаювання, квіти та вірші про кохання. І ось ви знайомитесь з графом, а правила етикету підзабули. Моє ім'я Таміла Чехович, разом зі мною сьогодні розбираємося в правилах чаювання. 10 правил етикету чаювання. Створіть вдома англійську класику. Чайну пару сервірують ручкою ліворуч. Для того, щоб ви вільно володіли правою рукою і змогли перемішати. А потім ми обережно повертаємо праворуч. Ось так. Чашечку ми тримаємо як леді, затискаючи з обох боків. Будь ласка, не просовуйте пальці, так неправильно. Візьміть, як вам зручно, і вживайте. А якщо ви хочете себе відчути аристократкою, можете підтримати чашку блюдцем. Чайна пара у вихідному положенні, наливаю чай. Якщо у вас чайний пакетик, а не заварний чай, не залишайте його у чашці. Заваріть і складіть в спеціальну розеточку. Вам потрібен цукор? І якщо це цукор-рафінат, беремо спеціальними щипчиками. Етикет дозволяє додавати цукор руками, але дуже обережно. Цукор-пісок додаємо спеціальною ложечкою. Ось такою. За правилами етикету, коричневий цукор додають до кави, а білий – до чаю. Як правильно перемішувати цукор? Праворуч чи ліворуч? Дивіться. Ось так робити не можна. Цукор ми перемішуємо на 12 та 6 годин, не торкаючись до чашки. Ось так. Ось так ми не робимо, ось так от. Ложку ми не облизуємо, і якщо ви використали столовий прибор, залишайте його у тарілочці. Якщо вам потрібен лимон, додаємо його ось такою спеціальною виделкою. У вашому чаї нічого не має плавати, як корабель. Виймаємо лимон і п'ємо чай без лимону. Розвертаємо вушком праворуч. І можемо пити. Чашка у правій руці, блюдце у лівій, навіть якщо ви лівша. По етикету в елегантному домі чайний стіл накривається завжди окремо. Навіть якщо у вас були гості, перші, другі страви, ми завжди змінюємо сервірування. Тістечко ми вживаємо не так, як ми звикли, десертною ложкою, а десертною виделкою. Відділяйте маленькі шматочки десерту. Ось так. Правила потрібно знати, щоб знати, де їх порушувати. Галерея Деко, коли хочеться все. О, я зовсім забула! Якщо ви не знаєте, що подарувати до Дня всіх закоханих, ви можете подарувати краплинку тепла, набір для чаю, для нього та для неї.